І знову вихідні. І знову чудова сонячна погода. І наш співрозмовник, друг нашого телеканалу Володимир Горох. Володимир Горох – директор Сумської обласної клінічної лікарні для дорослих. Депутат Сумської обласної ради. Заслужений лікар України. Почесний громадянин села Мутин і почесний громадянин цілої Кролевеччини. І, звісно ж, на вихідні він запросив нас на Кролевеччину. Саме у таких місцях, чим далі від сучасних мегаполісів, і треба шукати національні скарбниці нашого народу. І давні витоки українського духу, звичаїв, народного ремесла. І, зрештою, знаходити і розгадувати усі таємниці української сутності. Володимир Васильович – людина ерудована. І коли розповідав нам історію Кролевеччини, нам не раз спадало на думку, а чи ту він обрав професію? Історик і етнограф з нього був би ніяк не гірший, ніж лікар. А забігаючи наперед, скажемо, щодо телеверсії, яку дивитесь ви, увійшла заледве 10-та частина від знятого нами матеріалу. Бо інакше це був би 10-серійний, краєзнавчо, географічно, пізнавально, медичний серіал. З розлогими міркуваннями про круті повороти життя, політику, філософію, мистецтво. Але, на жаль чи на щастя, диктує правила його величність телеформат. І ось перша наша локація – Кролевець. Саме з таким шанобливим наголосом називають своє місто його корінні жителі. І перше диво дивне у Кролевці. Ви коли-небудь бачили яблуневий кущ? Скажете, яблуня – це дерево? Так, але саме у Кролевці яблуня – це кущ. Єдиний унікальний об'єкт природно-заповідного фонду України, ботанічна пам'ятка природи загальнодержавного значення – яблуня-колонія. За легендою, більш ніж 200 років тому цю яблуню посадив князь Мещерський у знак любові до своєї любої дружини. Бувають же на світі такі чоловіки. Кролевецька яблуня укорінюється гілками. Коли один із прирослих до землі стовбурів має відмерти, його гілки стрімко нахиляються до землі і теж приростають. У яблуні давно вже немає її первісного материнського стовбура. Але на площі близько 1000 квадратних метрів лежать у різних напрямках 15 прирослих до землі стовбурів її нащадків. Унікальне місце, унікальна енергетика. Саме тут ми починаємо нашу зйомку. Якщо ви колись бачили, як знімають весілля, то ви нічого не знаєте про зйомку. Якщо в кадрі працюють троє, то за кадром працюють іще десятеро, без яких зйомка просто не відбудеться. Як і без наших давніх і постійних партнерів – торгової марочки «Горобина», кави бренду «Декупаж кафе» і крафтових сирів торгової марки «Оберег». Команда «Мотор» і процес починається. Отже, на 300-грамову турочку ми кладемо 4 повних ложечки кави бренду «Декупаж кафе», чайну ложечку цукру, це тільки щоб пом'якшити воду, і доводимо до кипіння, але ж, боронь Боже, не кип'ятимо. На нашому похідному дивопристрої процес займає 3 хвилини, і наша кава готова. Ще декілька крапель бальзаму торгової марки «Горобина» і розливаємо наш запашний еліксир життя до філіжанок. Перше смакую каву по-королівськи на чудовій кролевецькій землі. Супер. Супер, дійсно, без перебільшення. А ще ж без чалашечки, філіжанки кави, як кажуть. Не починається для багатьох робочий день. Тонізуючий напій пришвидшує роботу думки, роботу мозку. Плюс до того він є антиоксидант. Є сьогодні вже доказова база, медицина антираковий. Навпаки, заповільнює процес старіння і досить позитивно впливає на шкіру. А потім, саме головне, що він дійсно створює певний настрій, тому що там є і кофеїн, і є все-таки оті
трішки ефірні соті долі масла, які піднімають настрій енергетично навіть. Я не знаю іншого депутата, який би так часто їздив на свою батьківщину. Я певен, що мої колеги-депутати, кожен на своєму окрузі буває, і я не хотів би якось сказати, що я особливий, чи... але дійсно, ну, я вважаю, по-другому не може бути. Так, коли я став депутатом, до цього я був, у мене багато рідні. Ну, перш за все, це моя батьківщина. Тут за 19 кілометрів в селі Мутин я народився, як ми кажемо, моя поповина. Тут мої рідні, близькі поховані по лінії батьки, батька і матері. Мама і батько, вони з сусіднього села, один, ну, від одного з сусідніх сіл, тому вони теж звідси родом. Тобто коріння все кролевецьке, Кролевеччини, коріння горохи, гармаші. І тут мої друзі, тут мої брати, сестри. Тому, звичайно, я тут бував з різного приводу і на храмові свята, і просто в гості приїздив. Ну, але коли дійсно мене 5 років назад Кролевеччина і мої земляки підтримали, і я став депутатом Сумської обласної ради від Кролевеччини, звичайно, і коло обов'язків, і щодо приїзду сюди на Кролевеччину, ну, іншого виходу не було, тому що це робота депутата. Та в мене реально... таке враження, що ви звідси не виїжджаєте. Ні, дякую. Я, всі дійсно, вихідні, я стараюсь робочі поїздки. Можливості, коли в мене є час, і коли нагода, і завжди буде. Тому що на Кролевеччині таке яскраве, бурхливе і суспільно-політичне життя – це одна справа, але культурно-мистецьке життя. І стільки заходів різного роду проходить в цьому плані, що ну, тут якби кожну неділю, особливо з весни до пізньої осені. Це, ви знаєте, культурно-мистецькі свята, Кролевецький рушник, який вже має статус міжнародного свята, який ось 25-річний ювілей був, коли приїздили гості з далекої Японії, я не беру, з Європи і так далі, і так далі. Коли оберігається берегіння фестивалю, коли традиційно проводяться Дні міста, коли проводяться Христово-Здвиженська ярмарка. Ми всі ж становимося філософами, так, з віком, да? Маючи певний життєвий досвід, як на ті чи інші речі. Хто сказав, що провінція? А на мій погляд, абсолютна більшість, я не екстраполірую на себе чи трансформую там, але ну, перш за все, порядних, щирих, відвертих людей. І багато світу, як і в Україні, і в любій галузі, в любій, і в науці, і культурі, і мистецтві, і в державному будівництві, як і громадських політичних діячів, і поетів, і композиторів, і так далі. От якраз таки вони вихідці з провінції, тут, тому що тут чудова енергетика. Ви знаєте, коли живеш на великих населених пунктах, в селах чи в таких містечках, як містах, як Кролевець, ти на виду. Тебе всі знають, тебе це спонукає якось вести по-іншому, старатись, ну, бути щирим, бути відвертим і працювати над собою. Тому що ми всі розуміли, що протекція – це чудово. Можливості, щоб тобі хтось протекцію склав для твого дальшого росту, перш за все, в виборі професії після закінчення школи і йти далі у світи. У нас цих можливостей не було. У нас було тільки те, той багаж знань, які ми отримали в сільських школах, до речі, низько кланяюсь своїм учителям, згадую свою чудову школу, своїх друзів. І, звичайно, те, що заклали батьки від Бога, те, як ми йшли, те, що заклала школа, і ми далі всі йшли у світи кожен, і маючи тільки певний багаж знань, і ми тільки на себе могли розраховувати. Тому, можливо,
і із провінційних от дітей і вихідців із провінції є і виростало багато дійсно талановитих людей, знаменитих людей, які і творили історії в рамках нової адміністративно-територіальної реформи. От мені подобається підхід тоді і місцевої влади, і голови мера Кролевицького, і районної ради адміністрації, що то зробили спроможну, от саме слово, громаду, найбільшу в області, тому що війшов районний центр, а також два найближчих села Руське і Реутинці. До речі, дуже комунікативно зв'язані, особливо село Руське, бо тут ідеальна траса на шостку. Тобто з райцентром Кролевець, і Реутинці теж, де є ліцей сьогодні сільськогосподарський, чудовий, до речі, готує прекрасні кадри для аграрного комплексу нашого. І це громада близько 26 тисяч. Володимир Васильович, от ви з таким запалом розповідаєте все і говорите, що дуже часто буваєте тут і на ті ж свята. А це таки будні депутатські. Чим ви займаєтесь от для тої ж Кролевеччини, для свого округу? Я дуже рідко в депутатській залі беру слово і виступаю. Я вважаю, що конкретні діла, справи повинні бути отут на окрузі. А те, як ти задаєш депутатський запит, робиш, які, на превеликий жаль, в силу певних обставин не можна виконати, або вони ж не можуть бути виконані, ну, це інша справа. Це ж ні про що не говорить. Головне – кінцевий результат. Тому говорити, основний мій напрямок, звичайно, це соціальна сфера. Це допомога закладам освіти, закладам охорони здоров'я. Це індивідуальна допомога конкретним громадянам. Я не буду говорити, бо це було б нещиро, що мій статус директора на сьогодні комунального некомерційного підприємства Сумська обласна клінічна лікарня дає можливість якийсь моніторинг, якусь допомогу провести безпосередньо моїм землякам, якийсь супровід зробити. Це теж я вважаю вагомим і можливостями. Потім я обов'язково стараюсь бути на всіх святах, бути зараз традиційно, ну це коронавірус суттєво вплинув на хід навіть життя, він змінив пандемія, ритм життя, цілі галузі, ви подивіться. У всьому світі. Так, і так далі. Туристичну галузь, аеро і так далі, і так далі. І сферу обслуговування, заклади громадського харчування, але життя продовжується і раніше традиційно дні села. Я старався бути в кожному дні села, привітати, якісь подаруночки, вивчати питання можливостей і не вивчати, а потреби. Завжди, якщо їду, то стараюсь їхати з конкретними якимись подарунками чи виконати прохання директорів шкіл там, чи дитячих садків, чи безпосередньо, щоб мої відвідини і моя якась вдячність, і моя допомога була адресною, конкретною і бажаною. Акцентую увагу на коштах, які здійснені на депутатські повноваження. І говорю, так, це кошти налогоплатників, платників податків, і це ті кошти, які ми обов'язково узгоджуємо з владою, районною радою на місці, із головою ОТГ. І, звичайно, вони йдуть цільовим. Як правило, в 100% це школи, це дитячі садки, це ремонт класів, це устаткування. Минулому і позаминулому році це було обладнання для районної лікарні, це були комп'ютери, це були безпосередньо діагностичне, лікувальне обладнання. Ну, тобто ось там, де воно більш потрібне і де буде реальний конкретний результат. Тому що, ну, не та сума, щоб розпилятись і в той же час просто десь, як то кажуть, по аркушу паперу теж це буде не конкретно і не суттєво. Стараюсь допомагати. Тут є для фізичними вадами реабілітаційний центр. Ми стараємося суттєво їм допомогти і будівельними, ремонтними матеріалами на період літніх канікул. Та і взагалі, я кожен рік, як і кожен депутат, звітую, тому я б не хотів десь щось говорити там позитивне, чи, знаєте, як хваліть мене мої губоньки, бороздорожні.
до вуха. Але про ту конкретну роботу, вона є, я роблю це щиро. Повірте, мені доставляє це задоволення, коли тобі щиро дякують, коли... Повірте, я хочу, хай сприймає хто як завгодно. Ті, хто мене знають, коли вже мої мами, от, слава Богу, у мене мама жива, 79-й рік, 80-й уже, і коли я приїжджаю в село, чи тут приходить жіночка, мама моїх однокласників, чи дідусь, уже батько моїх однокласників, і щиро дякую, обнімає, до тебе пригортається. Коли ти був маленьким, а вони були здорові, дядько, тіжка, а тепер поважні дідки. І дякую, і, знаєте, пригорне поцілує, це, повірте, це енергетично щиро, тому що я певен, що воно все повертається тут, не певен, а тут не треба говорити, тому що я без перебільшення вважаю, що найвищий суд Божий, а після нього совісті, як ви, сама висока пам'ять, пам'ять серця. Тому решта все... Спішите ділити добро. Да, і воно повернеться. Тому я певен, що все, що в моєму житті відбулося, тому що я, ну, втративши рано батька, і нас мама виростила сестрою меншою, дала можливість, я армії, я поїхав в медичний інститут, в Крим, я в Сімферополі вчився свій час, там мої 6 років, мої друзі щирі, мої похресники, от, на превеликий жаль, не маємо зараз можливості, так віджали, як я говорю, Крим, але я теж все це згадую, і не було можливості у мами, я сам поїхав, вступив, здав екзамени, вчився, і всі ці кроки, які я робив далі, я вважаю, що це десь те повернулося мені можливостями. Я працював в Центральній міській клінічній лікарні медбратом, коли вчився медичному Сумському училищі, теперішньому коледжі, і хто б знав, що я прийду туди через декілька років головним лікарем і буду 11 років, і скільки пов'язано приємних моментів, який чудовий колектив. Я ніколи не думав, що я буду в обласній лікарні головним лікарем. Це було недосяжно для мене, для Володьки Змутина, як ми кажемо. Тому в певній мірі я думаю, що це і є якраз такі ось, ну, в певній мірі та дяка енергетична і від вищого розуму, від Бога і від людей, що так воно в мене все складується. Хоча це має і зворотню сторону, це негативну, це має, ви знаєте, ну, а як же? І трошки нашої національної тваринки. Ну, жабки, так? Да. Куди ж без неї, Володимир Васильович? Коли ти публічна людина, звичайно, ти на виду, стараються якось завжди тебе десь хтось, в силу різних причин. Ви знаєте, я недавно, мені так сподобалась така невеличка четверостіща, як ми кажемо, ну, я бачаюсь, воно літературне. Живуть такі чоловічки на землі, завісливі, подлиє і мерзкі скотинки. Купає сам. По уши в дерьмі, питаються в других розсматривати пилинки. Я трошки сповідую другі принципи. У Гороха завжди бачиш оптиміста, завжди анекдоти, завжди з посмішкою, завжди, ну, заряжений завжди емоційно. Ви ж розумієте, скількох давить жаба? Я вважаю, що я самодостатня людина. І погано, коли завищена самооцінка. Ще гірше, коли вона занижена. Так. От, ну, не дуже багато, на мій погляд, самодостатніх людей. Не є секрет, що колись були пропозиції там на управління чи ще кудись там, ну, по кар'єрному зросту, по фаху йти. Але я для себе вважаю, це той потолок, що я, де я себе зможу ще реалізувати, де я бачу себе, і ось тут, в цьому плані я самодостатній. Так от, я вважаю, що можливо, бо якби я хотів зайняти місце колись там свого керівника, мав бажання, це було б, ну, з соціальної точки зору, це було б неетично, непорядно, некрасиво, і це було б дійсно підло. Дві третини сумчан на період відпусток завжди відпочивають десь. Ну, це зараз, знову ж таки, коронавірус. І багато з них відпочиває за кордоном. Дуже багато. В залежності від можливостей. Як тільки я поїхав кудись відпочивати, в Сумах трагедія. І в Сумах ідеш в Авангу, там же зустрічаю на кожному кроці, куди б я не поїхав, сумчан, їм можна, а мені не можна.
І, звичайно ж, у розмові з Володимиром Горохом ми не могли не зачепити тему медичної реформи. Ви розумієте, те, що ми говоримо і в рамках реформування, ми сьогодні чітко повинні розуміти, що сьогодні є, ну, люба взагалі реформа, вона ж робиться для чогось, так? Чи це адміністративна, чи територіальна, чи це військова, чи освітянська, ну, медична, чи медична. Медичну критикують найбільше зараз. Я з вами згоден. Ну, звичайно, і медична реформа, вона покликана, перш за все, зробити медичну галузь доступною і ефективною. Медична реформа повинна відповісти на питання і створити достойні умови як для медичного персоналу, для лікарів, для медиків і для пацієнтів, умови перебування. І медична реформа повинна проводитися в напрямку, щоб бути готовими до тих ризиків, які сьогодні можуть бути. Відносно безболісно пройшла первинна ланка. Це сімейні лікарі, це лікарі загальної практики, сімейної медицини, це колишні терапевти, це колишні педіатри, так? Це сільська мережа, це амбулаторії загальної практики, сімейної медицини в селах. Ну, врешті-решт, там для тем є лікар, там для мешканців вибору не було. Вони заключили контракт із лікарем, так? Лікар заключив з Національною службою здоров'я контракт, поставили комп'ютер, технічно-медична інформаційна система, є прямий зв'язок із Національною службою здоров'я України, яка була створена для того, щоб кумулювати кошти. І підписали, згідно декларацій, на кожного мешканця, в залежності від кількості підписантів, тобто обслуговуючого населення, сімейний лікар отримав певну суму коштів. Але ж ми не забуваємо, що в пакеті під програмою медичних гарантій, в даному пакеті, там є деякі види обстежень, клініко-лабораторних і інструментальних, які повинні були і робитись на первинному рівні. Лікарі почали отримувати на первинному рівні достойну заробітну платню, звичайно, в рази більшу. Далі починається, тут легше всього було провести реформу. Фактично є лікар, де немає, він був направлений, прийшов працювати, заключили декларацію. Це не потребувало значних фінансових ресурсів, це не потребувало великих затрат для матеріально-технічної бази і так далі. Працюй, вдосконалюйся, працюй над собою, лікар, у тебе є твій контингент від нуля і до 100, як то кажуть. Ми зараз в цьому році пішла реформа вторинної і третинної ланки. І тут почалися проблеми. По-перше, третинний рівень високоспеціалізована, високотехнологічна допомога, заклади, це, як правило, заклади обласні, статус, які мали. Вони повинні були йти в реформу у 2020 році, війти в реформу. Чомусь вони пішли із вторинним рівнем. Це перше. Друге, нівелюється і нівелювався рівень вторинної і третинної ланки. Мова пішла за лікарні багатопрофільні інтенсивного лікування першого типу, там другого типу. Були розроблені стандарти. Ми почали отримувати кошти, але коли раніше ми отримували субвенцію з державного бюджету, ми розуміли, що ми повинні закрити, що ми закривали? Заробітну плату, захищені бюджетним кодексом статті. Далі комунальні послуги, це повинно 100%. Далі були медикаменти і харчування, а там уже на що вистачить. Було потім з місцевого бюджету додавалися, як то кажуть, відповідно до можливостей громади чи там ради. Зараз, да ще й коронавірус мішався. І коли ми змогли підписати пакети, ми сьогодні підписали, пропустимо, є програма медичних гарантій. Відповідно, по напрямкам є пакети медичних послуг. От ми підписалися по 14 пакетам. Кожен пакет передбачає по напрямку, там хірургія, припустимо. Це певне обладнання лікувальне діагностичне буде. Якщо його нема, пакет би не підписали. Кадри підготовлені і, відповідно, забезпечення медикаментами і витратними матеріалами. Друге, Національна служба здоров'я, от якраз таки основною метою, щоб підняти престиж медика, були некоректні
коли кажуть необґрунтовані, ну вони ж на чомусь ґрунтували розрахунки, коли проводили їх, некоректні ціни на медичні послуги згідно програми медичних гарантій. Це зараз уже трошки їх переглядають. Ну скажіть, будь ласка, як може коштувати інфаркт міокарда, гострий коронарний синдром близько 19 тисяч? Коли тільки сьогодні офіційно стент коштує 23-25 тисяч. Чому до поки не приїхала Уляна Супрун, у нас такі якісь, скільки лікарів, світил, і всі недолугі, всі з вищою освітою були, якісь недалекі люди, не могли, поки не приїхала санітарка з Америки, зробити реформу. Чому знову ми щось робимо? В той же час в сусідній Білорусії медицина на найвищому рівні. У нас, згідно Конституції, медицина безкоштовна. Так. І ніхто не поміняв цю статтю Конституції. Правильно. От депутати збираються, вони можуть поміняти так. Все, що їм. А цю статтю чомусь не міняють. Ясно. Хоч уже... Я вас почув. Слава Значить, Богу. Давайте так. Перш за все, щодо 49 статті Конституції, ви абсолютно праві. В першому пункті там написано, що держава зобов'язана і гарантує загальнодоступну і безоплатну медичну допомогу своїм громадянам. 10 років назад 157 депутатів зверталися до Конституційного суду трактувати цю статтю. Щодо питання безоплатності і загальнодоступності, тому було чітко сказано, ніяких різновидів категорій, там допомагати, ветерани, інваліди, народодопомогу не виключає, не можна. Тільки всім, на всі види і всім категоріям населення. Безоплатно. От. Сьогодні у нас дві держави в світі конституційно гарантує безоплатну медичну допомогу. Куба і Україна. Куба, до речі, при їхньому рівні життя, от якраз таки 100% забезпечує ідеальне обладнання, технологічні можливості і 100% повний спектр медикаментозного забезпечення. Ліки і витратні матеріали, і засоби медичного призначення. Я вважаю, що дійсно ця стаття потребує перегляду. Але це не питання компетенції депутатського корпусу обласної ради. Ви знаєте, друге, звичайно, воно повинно бути загальнодоступне. Кожен мешканець держави цієї, який є громадянином, на своїм, незалежно хто він, повинен мати загальнодоступно. Для любої категорії воно повинно бути доступне, загальнодоступне. От тут я згоден. Але ж держава зобов'язується, гарантує. Але якщо на медицину фінансується менше 7-9-10% від загального валового продукту, то ви розумієте, що всі ж Всесвітня організація охорони здоров'я говорить, що така система неспроможна. Що сьогодні маємо? 3-5% максимум. 3%. Звичайно, це перекриває тільки, і то не в повній мірі, ті дірки, як ми кажемо, заробітну плату, трішки комунальні послуги і не більше того. Тому треба шукати якусь систему, якийсь вихід, як бути в цій ситуації. Ще в 93-му році я в інтерв'ю газеті «Ваш шанс» говорив тоді, я вважаю, що нам потрібно говорити про багатовекторність напрямків реформування системи охорони здоров'я. Перше, я вважаю, у нас потрібно бути прийнятий закон потрібен про обов'язкове соціальне державне медичне страхування. Обов'язково. Яка відсотки від заробітної плати, який відсоток? Це 3, 5, 7, але повинно кумулюватись і воно повинно бути. Хоч якусь частину витрат воно повинно перекривати для кожного громадянина. Закон про добровільне медичне страхування у нас прийнятий, він є, працює, діє. Повинно бути приватне, повинно бути, є категорія людей, вона вибере для себе, хто приватно лікуватиметься, хтось поїде за кордон, хтось користуватиметься страховим полісом за добровільною програмою, а їх декілька. Потрібно, щоб був вибір. Є, а хтось буде, але людина знатиме, що в екстремальній ситуації вона отримає.
чомусь до сьогодні дійсно закон не приймається. Сьогодні говорять, що це неможливо в зв'язку з економічною ситуацією. Та яка різниця? Ну, ми ж сьогодні грошовий пул, який є фактично Національна служба охорони здоров'я, створили. Коли раніше йшло, як я сказав, обласні бюджети там розподілялись. Тепер через них заходить. От, да, от Національна служба здоров'я – це фактично є державна страхова компанія, прообраз її. Тому що вступає в договірні відносини з лікувальними установами. Ти звітуєш за кожен пролікований випадок, за кожного пролікованого хворого, і відповідно до розрахунків вони тобі потім відшкодовують. Ми теж становимося перед дилемою, чому не приймається, нема змін до Конституції. Ну і в багатьох ситуаціях оцей весь негатив, ви бачите, що медики залишаються одні. Тому перше, сьогодні треба коректно сформувати ціну медичної послуги. Нема до сих пір формули конкретно, розрахунку. Вона некоректна. Скажіть, будь ласка, сьогодні ж не є секрет, якщо в наших базових інститутах державних зробити коронаро або шунтування, операції на серці, на судинах серця, вартість від 80 до 120 тисяч гривень. Ми відкрили чудовий реперфузійний центр рентгенно-ендоваскулярної хірургії в обласній лікарні. І ви знаєте, що це гострий коронарний синдром, це інфаркти, які завідомо, якщо не надати допомогу, до 70% була летальність, смертність. Зараз у всій області екстрено везе до нас. І вже це близько 600 оперативних втручань, я маю на увазі проведених ангіографій і стентів. Але це є програма в області за рахунок бюджету області, воно надається безкоштовно. Так от ми й говоримо, коли робились розрахунки для, припустимо, аортокоронографії із стентом або шунтом, чому там розрахунки в інститутах 80-120 тисяч, а нам довели тільки 20 тисяч. От де ота різниця? Ми для себе порахували складову затратну частину і чітко вийшли на 80, на 75 тисяч, рівно як вийшли наші базові інститути, які це роблять. І тому виходить так, що ціни некоректні. Поки не буде перегляду, не буде можливості підняти престиж медика, підняти престиж лікаря і платити заробітну плату ту достойну, яку ми дійсно, про яку ми сьогодні говоримо. Позитив. Перше. Почалась конкуренція між лікувальними закладами за хворого, боротьба. Раніше це, знаєте, якщо є коефіцієнти там, до 5 років і старше 60 років провели операцію, там більше платить Національна служба, відшкодовує. Тому безпосередньо зацікавлені в цьому. Тепер залишати на місцях таких хворих. Здорова конкуренція. Друге. Ми почали трошки вже Національна служба переглядати вартість послуги, те, про що я сказав. Тому що тих коштів ми ж отримаємо те саме, що і в минулому році, ту саму суму коштів, і не можемо далі розвиватись. Тому хворі приходять, змушені закуповувати свої медикаменти. Сьогодні приходять черги. Да. От вам і відповідь, чому не задоволені. Ми б жили так, як жили. Ми б отримували 30-27% бюджетного фінансування, так як ми отримували до цього. Ми б з них спочатку брали б, щоб всім на одну ставку закрити зарплату, потім ми брали б 100% комунальні послуги закривали і залишали 0,0 на медикаменти і харчування. Це я сказав, да. Поки не буде до 10% за розрахунками Всесвітньої організації охорони здоров'я бюджету валової держави на медицину, воно нічого не буде, да. Від радянської системи унікальне. Система Семашко – це профілактична направленість. Те, що прийнято в усьому світі. Хворобу краще попередити. Тут питань нема. Її треба трансформувати і продовжувати. Усі... На цьому закінчимо, все. Але продовжуємо наші вихідні. Все. І, до речі, від нашого партнера торгової марочки Гробина на подальшу вам подаруночок. Кава справжня в зернах від нашого партнера. Дякую. І екологічно чистий сир торгової марочки «Оберіг». Оце я знаю точно, що кава, бальзам Горобини і екологічно чисті сири
будуть сприяти тільки доброму здоров'ю. Крафтові сири, да? Крафтові так. Сири. Так. Ну, я дуже вдячний. Я хотів, щоб за ці півтори години ми дійсно енергетично зарядилися комога на більший проміжок часу. Не все так погано. Тому що і загальну, спільну думку формуємо ми з вами, і підхід, і людям, і колегам, і друзям, і взагалі нашим громадянам, шановним землякам, треба пояснювати. І саму суть, а не тільки емоції. Ці здолжні, зобов'язані, необхідні, винні, повинні. Так, я ще раз хочу сказати, ніколи не робив і не говорив щодо ідеального колективу, припустимо, і медиків. Ми живі люди, є різні підхід, є різні питання, і є питання етики деонтології. Результати роботи, вони реальні. Вони сьогодні є, ми динамічно рухаємося, і нові технології, і нові методи. І, звісно, нам важко, і сьогодні ми дійсно отримаємо мінімальну зарплату із тих можливостей, що є. Але все буде добре. Ми довго мандруємо вуличками старовинного Кролевця. Кролевець згадується у літописах з 1611 року. Місто засноване як оборонна фортеця козаками з Лівобережної України за наказом польського короля Сигізмунда III. Кролевець мав магдебурзьке право, а місцевий хрестовоздвиженський ярмарок вважався четвертим на Лівобережній Україні за масштабами, значимістю, кількістю гостей з Німеччини, Голландії та інших європейських країн. Ця славна історія Кролевця не канула в лету, і сьогодні це місто і аж ніяка не провінція. А ще у Кролевці є багато робіт місцевого підприємця, скульптора і коваля Олега Гаранька. На площі біля міської ради – меморіал загиблим в АТО українським воїнам, цілком із гільз і металу, порваного вибухами. Годинник втраченого часу, ковані фігури – все це прикрашає багато куточків у місті. Роботи кролевецького митця є навіть у Сумах. Але що я вам розказую? Краще проїздіть самі до Кролевця і самі все побачите. Але є у Кролевці місце взагалі культове для кожного українця. Тут, у садибі Огієвських, зустрічає нас Галина Кирилівна Ніжник і розповідає, як влітку 1859 року тут зупинявся наш кобзар Тарас Григорович Шевченко з друзями-братами Іваном та Федором Лазаревськими. І тут же, у травні 1861-го, стояла його труна, коли везли великого українського генія на перепоховання із Санкт-Петербурга до Канева над Дніпром. А ще Галина Кирилівна тривалий час очолювала кролевецьку фабрику, де майстрині творили головний символ і гордість кролевецького краю і всієї Сумщини – кролевецькі рушники. А сьогодні Галина Кирилівна – завідувачка музею, де зібрані шедеври кролевецького перебірного ткацтва, відомого на увесь світ, і до найменших дрібниць знає все про історію, символи, особливості і техніки виготовлення кролевецьких рушників. Галина Кирилівна запрошує в гості нових екскурсантів. А ми вирушаємо далі, бо нас чекає село Мутин. Село Мутин відоме з першої половини 17 століття. Розташоване на правому березі річки Сейм за 19 кілометрів від райцентру. За 2 роки до скасування кріпацтва у 1859-му в казенному і козацькому селі Мутин Кролевецького повіту Чернігівської губернії мешкало понад 2,5 тисячі жителів. До кінця 19 століття їх кількість уже зросла до більш ніж 3600 осіб. У 1885-му 25 сімей мутинських селян переселились до Приморського краю Російської імперії і оселились біля озера Ханка, назвавши своє поселення Чернігівці. Так що й зараз там наших земляків не менш, ніж китайців. Але мутинці пережили Голодомор 32-33 років. А за участь у партизанському русі в роки Другої світової війни село спалили гітлерівці. На честь загиблих у селі встановлений пам'ятник мутинцям, що не повернулися з війни. А за останнім переписом, який був аж 2001 року, у Мутині налічувалось всього 1431 житель. Хоч в лісі, хоч на березі річки, от політики нікуди не дінеться. Володимир Васильович, от на сьогоднішній день пройшла територіальна, тобто адміністративна реформа. Зараз так, на Сумщині буде 5. Кабінет міністрів затвердив межі районів. Районів. Да.
А йдуть вибори. Як? Що? І знову-таки немає мажоритарки. А це, ну, на мій погляд, дуже погано. Тому що коли люди вибирали ось людину, ось Петро Іванович, ми його знаємо, ми за нього голосуємо. І в сільську, і там в районну, і в обласну раду. Зараз от як ваше бачення? Напередодні дійсно такої суттєвої і важливої політичної події – це вибори сільських, селищних голів, голів ОТГ тепер уже, вибори міські в районні ради, як я сказав, вибори мерів міст або ж голів, ну, як я вже сказав, і вибори депутатів обласного рівня, обласної ради. І з вами десь згоден, що до рівня від місцевих рад і до обласних, все-таки я б більше ратував за мажоритарну систему. Коли половина самовисуванці, так? Половина йде від політичних партій. На місцевому рівні, як ніде, видно, і люди знають, чого вартує людина, чого вартуватиме як депутат, його можливості, що він зробить. Це питання і поваги. А відповідно ж задавати питання, безпосередньо запитати потім за депутатські обіцянки. І тут уже, на мій погляд, грає свою роль фактор, що тут, як я говорив вже про людське око, коли ти поруч, і вже приїхати раз у місяць чи раз півроку не вийде. І не вийде уникнути, знаєте, неприємних або незручних питань. У таких навіть невеликих містах, як той же Кролевець, де так. 23 тисячі населення, все рівно люди один одного знають. Тому вони знають добре своїх депутатів, і вони конкретно знають свої виборчі дільниці, я маю на увазі. І знову ж таки, це конкретне завдання, конкретні обіцянки, і конкретно люди за це питають. Тому я вважаю, як ще раз, що до рівня депутатів Верховної Ради я все-таки залишу мажоритарну систему. А от рівень уже Верховної Ради, звичайно, там повинна бути консолідована партійна відповідальність блоку чи політичної якоїсь сили. Ми вирішуємо питання на рівні держави, ми законотворці, ми взагалі пишемо кодекс і приймаємо бюджет, творимо закони, законотворча діяльність для життя держави. Ось тут повинна бути не тільки відповідальність однієї особи, як я це бачу, а консолідована і партія, яка тебе делегувала, підтримувала тебе на виборах, і виборці, які тобі довірили представляти інтереси там в Києві, в Верховній Раді. Ну, скажімо так, воно це було більш зрозуміло і, напевно, більш сприймалось би. Почалась передвиборна гонка, як ми кажемо, уже фактично. Ой, почалась. І, да, і надто активно, деколи агресивно. Я вам скажу, надто в містах мільйонника, да, столиці, в Києві. Причому, от знаєте, я деколи дивуюсь. А потім. Ви знаєте, кожні вибори, якісь нові методи, методології, технології. Ми їх пам'ятаємо і знаємо, я їх не буду всіх перераховувати. І прямий підкуп, і безпосередній, і опосередувальний підкуп. Все вже колись було. Сценарії вже, але да. Що цікаво, от прикро, що на це, знову ж таки, дехто, якби... Та ну, багато хто. Да, ну, ведеться, як ми кажемо, розумієте? Тому дійсно вибір питання, чи гречку, чи олію, чи на певний період, чи 100, чи 200 гривень, чи вибирати майбутнє і для себе, без перебільшення, і своїх дітей. Назовіть хоч одну таку силу, партію, яка в своїй передвиборчій програмі, або в своїй статутній діяльності, як партія, крім благополуччя, добробуту, соціальних якихось хоч питань. Хоч до рани прикладай, да, тільки за благополуччя, тільки за рівень, за якість життя всі ратують. Всі бачать незалежну, суверенну, неподільну Україну. Всі бачать, скажімо так, кожен тільки процвітаючу, сильну, здорову Україну. Але 30 Отужно. Років. Да, це одна справа, ви праві, 30 років. Але
так за що ж іде боротьба? За вільну процвітаючу незалежну Україну, коли іде отакий бруд один на одного? Тому що в кінці кінців, може це мета влади? Просто як такої, а потім можливості від влади. Чи це питання тому, що коли починають говорити та політична сила, мені цікаво, за якими принципами от наш потенційний виборець вибирає ту чи іншу політичну силу. Тут або медійне обличчя, от що теж постійно десь на екрані, чи в засобах масової інформації, людину чи якісь пізнають. Особисті да, знайомства, чи можливо, дійсно, як ми сказали, підкуп там прямий чи непрямий виборців, чи можливо десь адмінресурс. Врешті-решт комусь абсолютно одинаково, хто буде. Є ж така категорія. Хтось визначився. Тому тут я пам'ятаю, що коли президентські вибори були, тут особисті симпатії. Знаєте, як говорили жінки, мені нравиться оце як мужчина. Да, ну це да. ж дійсно так і є. Тому я б хотів сказати, що врешті-решт, коли йде на виборах змагання програм передвиборчих, коли це добре, вибирайте, думайте, але от питання мені сленг оцей «думайте», він надто важливий, тому що треба завжди аналізувати. І ось тут ми підходимо безпосередньо. Питання передвиборчих програм і обіцянок, і питання втілення їх уже після виборів в життя, як буде втілювати чи та політична сила, чи безпосередньо той чи інший депутат. У кожного рівня депутатів, починаючи з місцевих, тут сільських і так далі, є свої повноваження. Абсолютно. Є межі повноважень. І не треба забувати, що це виключно територія, де вибраний цей депутат. Тому говорити сьогодні, перебирати повноваження, я побудую дорогу, я побудую школу, я зроблю міст через річку, я відбудую виробництво. Це інший рівень повноважень. І так далі. Це абсолютно. І там навіть це питання можливостей повноважень. Тому дуже чітко треба аналізувати. Аналізуйте ті, хто був. Ну і на питання нових облич. Ви розумієте, бо нові обличчя – це не завжди добре. Швидко засвоюють старі схеми. Схеми, можливо, да, особливо, коли їх іще беруть під схеми. Абсолютно правильно. Як учасниками. Але я все-таки, думаю, що от кожен раз ми говоримо, давайте зробимо правильний вибір. Давайте зробимо, ви ж, щоб ми не помилились. І питання, куди ми йдемо, де ми є? Куди ми йдемо, до чого йдемо? Ну, це питання дійсно більш філософське. Я знаю одне. От на сьогодні, в межах моїх повноважень, і колишня моя передвиборча, пропустим, для мене, я абсолютно жодної агітації, там, ми зараз про це не говоримо, але повірте, я і принцип любого депутата, любого рівня повинен бути. І такий, якщо я можу, обіцяю, то я знаю, що це я зможу зробити. Якщо я не знаю, чи вийде, чи ні, в силу певних, чи об'єктивних, чи суб'єктивних обставин, тому що у нас таке життя, і суб'єктивні, об'єктивні обставини всюди присутні, не все від нас залежить і так далі, то я можу сказати, я постараюсь, але я ось буду йти таким шляхом, як я це бачу. Якщо я не зможу, я, ви знаєте, я вам не можу обіцяти. Так, як ми говорили за закриття лікарень, шкіл, там, дитячих садків, треба просто шукати оптимальну модель. Розумієте, знову ж таки, да, село живе, поки є садок, поки є школа, як ми кажемо, поки є лікарня, чи амбулаторія, чи є ФАП, фельдшерський пункт, але знову ж такі. Ну, якщо 5-7 дітей, ми от говоримо, ну, яка школа, яка можливість, який рівень, яка якість знань? Якщо один вчитель викладає кілька предметів, 2-3 предмети. Весь світ іде таким шляхом. Питання шкільний автобус, централізована опорна школа. Хороші дороги. З можливостями, так. Да. Отут уже питання, це соціальна вся інфраструктура і соціальна сфера в селі. Це і медицина, медична допомога, це і освіта, це і соціальний захист, це питання комунікації. І зараз позиціонується, дійсно ведеться велике будівництво доріг. Соціальні всі ці проблеми, звичайно, їх треба починаючи із налагодження інфраструктури. А це дороги, це, звичайно, комунікації, зв'язок,
це можливості там інтернету і так далі. І треба чітко визначатись потужність, площі школи, дійсно наявність і санузлів на території, тому що в світській мережі вони були не в будівлі, як правило, а вуличні туалети були. Це питання і харчування дітей, і всебічного розвитку. Можливо, і спортзала, неможливо, обов'язково, і так далі. Тому невеличкі школи, на превеликий жаль, вони, ну, їх оптимізують, як ми скажемо так. Але питання, знову ж таки, а куди працевлаштовуватись тим вчителям, які були в цих невеличких селах? І підсумок всього цього. І підсумок може бути один. Ми повинні бути, і ми, і виборці, і мешканці, ми говоримо сьогодні просто люди, готові до не тільки реформ, а жити в реальному світі. Місцеві вибори, дуже виважено підходити до передвиборчих програм. Ставку дійсно робити на тих і кандидатів, яких ви знаєте добре, яким ви вірите, і вірите не словам, а реальним справам конкретним. Можливо робити ставку на невеличкий бізнес, який є в регіоні, я маю на увазі в селі, це можливо і підприємства торгівлі, якісь комерційні підприємства, тобто ті, хто може допомогти безпосередньо громаді і конкретними справами, і знову ж таки соціальній сфері, тій же школі, тому ж дитячому садочку, якщо він є, або ж одиноким людям. І безпосередньо визначатись, дивитись на програму і аналізувати і думати щодо втілення в реалії тієї чи іншої програми того чи іншого кандидата. Я пропоную потихеньку так переміститись до мангальчика. Ми ж будемо робити сьогодні окрошку. І був день, і світило сонце, і дзеркальне плесо сейму порушувала лише риба, жваво вистрибуючи з води. А ми з Володимиром Васильовичем чаклували над Королівською, а як же інакше, окрошкою від Володимира Гороха, секрет якої розповідаємо і вам. Отже, дрібно ріжемо пір'ячко зеленої цибульки, кріп і петрушечку. Все це солимо, підперчуємо. І обов'язково гарненько потовчимо, щоб зелень пустила сік. Далі ріжемо хрумкі огірочки і відварені яйця. Кубики картоплі треба підсмажити на соняшниковій олійці. Додаємо порізаний карбонад і підкопчений ошийок, сметанку і майонез. Особливі і дуже важливі інгредієнти – невелика баночка тертого міцного українського хрону і за смаком козацької гірчички. Заправляємо все крижаною молочною сироваткою і негайно смакуємо. Пропорції довільні, але наша вам порада – робіть більше, бо це захмарна гастрономічна насолода! А ще ми смажили на грилі овочі і сир халумі від нашої рідної торгової марочки «Оберег». Біля берега у пісочку охолоджувалась пляшечка торгової марки «Горобина», яка завжди зігріває душу і дружню розмову за смачнючою вечерею та з анекдотами. Адже Володимир Горох – неперевершений майстер анекдотів. Але цей його талант заслуговує окремої зустрічі і програми, яку ми обов'язково зробимо для вас. А під вечір ще й затягнули мимоволі «Не нужен нам берег турецький, і Африка нам не нужна». І так гарно нам співалось, і так щиро звучала у надвечір'ї пісня над Сеймом, над Мутином, і долинала аж до Кролевця. Куди там тій Туреччині з Єгиптами і Європами? Спасибі Богу за нашу землю. Адже якщо і є рай на цій землі, то він схожий на Україну.